Всім привіт! Мене звати Даянка, мені 6 років. Сьогодні я вам розкажу про Кузю Зюзю і компанію. Починаємо! Зюзя – це простенький комарик, і він ходить у дитячий садок. І він скоро піде в школу, як і я. Ще Зюзя дуже непосидючий і ще дуже наслухняний. Всі слухають свою виховательку Комарію Комарівну, як і я. Оксана Іванівна, Оксана Іванівна, привіт! Ще Зюзя вважає, що тільки неслухняні добувають все цього, а слухняні нічого не добувають. Перегортаємо на іншу сторінку. Ще вони потрапили своїм дитячим садком у ліс. А Зюзя не тримався за руки, втік із компанії. Потім він потрапив у що? У павутиння. Правильно. А потім він кричав: «Допоможіть! Рятуйте!» І до нього ліз павук. Як закричав Зюзя. Почула вихователька і швидше на допомогу. Він так боявся. Ай, допоможіть! Вихователька теж застрягла. Врятувала Зюзю. І потім його доставили живим і здоровим. А якщо ви хочете почути нову історію, пишіть мені в коментарях. Всім па-па! Себе в садочок, а ви читайте нових багато книжок, слухайте свою виховательку і ніколи не потрапляйте в біду. Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал!